травневі свята в Україні тільки-но закінчилися. Не забуваємо про це, пам'ятаємо кожної миті. Втім, як то кажуть, відпочинку забагато не буває. Одесити вже починають планувати свої відпустки. Втім, виявляється, що для отримання відпочинку одного бажання, звісно ж, замало. Адже далеко не всі роботодавці охоче йдуть на поступки своїм працівникам. Що ж робити задля того, щоб без проблем отримати омріяну відпустку? Скільки днів вона має тривати та де краще провести цей час? Саме про це і поговоримо, ну, найближчі хвилини, а можливо навіть більше, до півгодини. І варто зазначити, що в Україні з'явився новий вид відпусток. Справа в тому, що відтепер у декретну відпустку по догляду за дитиною зможуть виходити не лише жінки, а також і чоловіки. Такі зміни передбачені законом про забезпечення рівних можливостей матері та батька у догляді за дитиною. Крім цього, з'явився новий вид одноразової відпустки, яка надається на 14 діб з дня народження малюка. А от відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку тепер може брати будь-хто з батьків. Цікаві нововведення, справді корисні. Ну і користувачі соцмереж відгукнулися на цю новину. Новину про те, нагадаємо, що декретну відпустку з догляду за дитиною зможуть виходити не лише жінки, а й чоловіки. Відтак, Андрій Володимирович зрадів цій новині. Ну хоч щось хороше, каже він, з цього коментаря. Неможливо зрозуміти, чи дійсно зрадів Андрій Володимирович, чи це взагалі від нього така іронія. Інший користувач хвилюється, що раніше народжували, щоб в декрет злиняти. А зараз доведеться за це воювати із чоловіком. Дописувач з ніком Денчик впевнений, що цей закон ідеально підходить для рівноправ'я, за яке зараз бореться Європа. Інший користувач вважає, що якщо таке питання в родині постало, то хто піде у декретну відпустку, в такій сім'ї не найбільша проблема. Користувач, який замість нікнейма використав літеру «М», стурбований тим, що, на його думку, цей закон – то є підготовка до ЛГБТ-родини, де є партнер один і партнер два. Вибачте, я втратив голос. Дещо там щось з'явилось у горлі, коли я читаю ось такі от наслідки того, що люди вважають все навколо, що діється, це теорія всесвітньої змови. А ось Таїсія Потеряйко радіє, що нарешті з'явився нормальний закон. У більшості європейських країн такий закон вже давно є, каже Таїсія. Згідно з Кодексом законів про працю в Україні, щорічна та додаткова відпустки мають складати не менше 24 днів на рік. При цьому отримати відпустку працівник може після 6 місяців безперервної праці на підприємстві. У разі ж, якщо відпустка потрібна раніше, ніж через півроку праці, то її нараховуватимуть пропорційно відпрацьованим місяцям. Тобто за кожен місяць праці нарахують по 2 дні відпустки. Крім цього, працівники мають право брати відпустку частинами. Щоправда, перша частина має тривати не менше, ніж 14 днів. Іншу ж частину відпочинку працівник може розподілити за власним розсудом. Наприклад, він може взяти двічі по 5 днів відпочинку, або ж навпаки, 5 разів відпочивати по 2 дні. Ну і звісно ж, важко уявити відпустку без грошей, адже і без виплати так званих відпускних. Згідно з Кодексом законів про працю в Україні, формула розрахунку відпускних складається з середньоденної зарплати за останній рік, помноженої на кількість днів відпустки. При цьому при розрахунку цієї суми не враховуються святкові дні, відпустки за власний рахунок, період відпустки по догляду за дитину та робочі дні, які працівник пропустив з власної вини. До речі, робітники мають право на відпустку без збереження заробітної плати. Як правило, така відпустка надається за сімейними обставинами або ж з інших причин та триває не більше, ніж 15 днів. Щоправда, для отримання такого незапланованого відпочинку від роботи працівник має заручитися дозволом роботодавця. Винятком є жінки, які мають двох і більше дітей, молодше за 15 років, вагітні жінки перед декретом, чоловіки, дружини, які дружини яких перебувають в декретній відпустці, люди з інвалідністю, пенсіонери, а також студенти і абітурієнти, які готуються до іспитів. У разі, якщо такі працівники нададуть відповідні справки, відмовити їм у відпустці роботодавець не має права. Ось в юридичних тонкощах інтонація має ключову роль. Має інтонація, тут ти правий.
Ну і крім того, українці, які працюють на декількох роботах, мають право на так звану відпустку за сумісництвом. При цьому роботодавець компанії, в якій людина працює за сумісництвом, не має права відмовити у відпустці або перенести її на інше число, якщо працівник йде у відпустку за своїм основним місцем роботи. До слова, перервати відпустку та викликати працівника на роботу роботодавець має право лише в разі виникнення надзвичайних обставин. Оце дуже цікаво. Наприклад, що таке надзвичайні обставини? Для запобігання аварії на виробництві або для ліквідації наслідків такої аварії. В такому разі працівникові мають надіслати листа, в якому зазначені причини його виклику та повідомляється, коли йому нададуть невикористані дні відпустки. При цьому співробітник має право відхилити таку пропозицію, а у разі згоди має також сповістити про це роботодавця в письмовій формі. А ось людина на 2 тижні поїхала до іншої держави, за океан, у гори, в Анди, де немає інтернет-зв'язку. Куди листа будуть надсилати? До його оселі, де його немає вже кілька днів? Ну, ось ці питання ми обов'язково поставимо сьогодні юристові. Так, психологи стверджують, що якісна відпустка – це запорука щасливого життя, тож дають найрізноманітніші поради щодо того, як свою відпустку провести. Серед усього важливо змінити вид діяльності, потурбуватися про те, аби відпустка була добре спланована, а також підібрати оптимальний баланс між відпочинком та поверненням на роботу. Давайте послухаємо трошки детальніше. Якщо ваша робота офісна, за комп'ютером і документами, то краще відпочинок для вас буде активний. Заняття спортом або просто прогулянка на свіжому повітрі. Потрібно з'ясувати, яка діяльність приносить вам справжнє задоволення. Або ж згадати про свої колишні захоплення і хобі, які наповнювали ваше серце радістю і задоволенням, але які поглинула щоденна суєта. Телефон, інтернет, документи не дають нам повноцінно розслабитися. Також завжди є ризик обговорювати робочі моменти під час відпочинку в компанії партнерів або колег по роботі. Тому відразу ж ставте табу, не відволікаючи від відпочинку предмети або розмови. Очевидно, що для різних людей відпочинок означає різні речі. У медичних наукових роботах терміни «сон» і «відпочинок» часто вживають як взаємозамінні. Але відпочинок значно складніше сну. Очевидно, що і сон, і відпочинок не те ж саме. Відпочинок може збадьорити або ж розніжити. Сидіти в зручному кріслі або лежати в гарячій ванні – поширені способи відпочинку. І мова йде не про саме лише фізичне розслаблення, які всі так цінують. Багато хто відчуває, що їх розум не зможе відпочити, якщо не відпочило тіло. Власне, відпустки – це така тема, яка з одного боку викликає приємну посмішку і тут задоволення, а з іншого боку тут виникає маса юридичних колізій взагалі. Як її не лише, де її відзначити, де її провести, а як, щоб потім не було проблем. Більше про відпустки, про юридичне тлумачення цього параметру – говоримо з юристом Ігорем Шавровим, який завітав до нашої студії, і ми його щиро вітаємо. Вітаємо. Здравствуйте. Так, добрий день. Давайте розпочнемо із нововведення про те, що тепер у декретну відпустку може піти не лише жінка, а також і чоловік. Тобто самі собі вирішили, хто залишиться ось на ці 3 роки із дитиною. Можете про всі деталі цієї норми розказати? Чи можна, наприклад, ці 3 роки поділити навпіл, аби перші 1,5 роки просиділа мама, а інші – тато? Що стосується даного віду відпуску, це в цілому логічно і фактично законом урегулювали те, що давно було урегулювано судовою практикою. Тобто, в принципі, були ізначально іски мужчин, яких не відпускали в такий відпуск. І собственно, я еще раз повторюсь, что законодатель исправил то недоразумение и ту несправедливость, которая существовала. В принципе, раньше, опять же, это можно было добиться по суду. Теперь... Тобто чоловіки звертались до Феміди з претензією, що, мовляв, я хочу піти в відпустку, да. А держава примушує це робити на, ну, такою юридичною силою, жінку. Точнее, так, не отпускают мужчину. Именно вот в таком формате. Потому что бывает, мы сейчас понимаем, что бывают тоже женщины топ-менеджеры, которые, ну, скажем так, строят карьеру, а мужчины таким образом занимаются семьей. Это абсолютно нормально в нашем обществе, в нашем мире. А что касается вашего вопроса, можно ли поделить отпуск, я считаю, что в целом это возможно, учитывая то, что
такой отпуск назначается по заявлению заинтересованной стороны. Но главное, чтобы данные люди были официально оформлены, чтобы было у кого спрашивать. Так, це дуже важлива річ, бо іноді люди вважають, що оформлюють офіційно, це зайвий клопіт, головне, щоб мені платили. А тут починаються потім проблеми. Ну, це окрема річ. Ще одна норма – дозволили начебто 2 тижні відпочити після народження дитини, так, і чоловікові, і жінці. Раніше це було так, підійшов до керівництва, по-людськи попросив, він по-людськи посміхнувся, привітав тебе з народженням дитини і відпустив. А зараз це буде керуватися вже законодавчими нормами. Ну, опять же, що це хороша ініціатива, яка, в принципі, вже привела соответствие закон к практике, которая существовала. В целом, каждый человек, который официально трудоустроен по трудовому договору, а не по гражданско-правовому, имеет право на отпуск ежегодный, не менее 24 дней, и в целом на дополнительные отпуска, как, например, там, отпуск по уходу за ребенком, там, до 3 до 6 лет в ряде случаев. И в целом тоже это нормальная практика, которая, опять же, привела закон в соответствие с, еще раз повторюсь, с практикой. Я хочу остановиться на то, что, опять же, отпуск получает тот, кто официально трудоустроен. И таким образом у человека больше прав, больше гарантий его защиты. Он официально может обратиться с просьбой предоставить ему отпуск согласно графику отпусков, который утверждается на каждом предприятии. Просить какие-то дополнительные отпуска, если такое существует. И в целом именно это официальное трудоустройство является гарантией получения таких отпусков. Это не распространяется на людей, которые работают по гражданско-правовому договору, потому что отличие гражданско-правового договора в том, что главное, что работа была выполнена, грубо говоря, от трудового. Когда по трудовому договору человек выполняет работу периодически по какому-то графику, то есть, ну, ходит на работу, другими словами. А по гражданско-правовому договору просто работодатель получает результат конечный. Давайте про щорічну відпустку. Да. Можете усі деталі розказати, бо чую іноді від своїх знайомих, що ось, ну, вони начебто влаштовані офіційно, все нормально, але нам дають 14 днів відпустки на рік або взагалі 1 тиждень. Я так розумію, що це, ну, незаконно, тому що держава нам, ну, надає 24 мінімум дні. 24 мінімум 24 дня. Так. Без учета праздников, то есть если в эти 24 дня попадают какие-то официальные праздники, соответственно, они плюсуются, ну, дополнительными днями. Потом существуют работы, которые опасны, которые требуют дополнительного отдыха. Например, если кто-нибудь работает в шахте, он получает более длительный оплачиваемый отпуск. Соответственно, вот я могу про себя сказать, я могу себе позволить, например, ну, там, условно, неделю провести в отпуске, не получается 24 дня. Но вместе с этим работник, который не попадает в отпуск, который пропускает, имеет право на компенсацию, денежную компенсацию отпуска. Но нельзя пропускать отпуск более чем 2 года подряд. Такое тоже бывает. Бывает, что человек увольняет, когда человек увольняется, у него остаются не закрытые дни отпуска. И в таком случае компания рассчитывает его и деньгами возвращает эти неиспользованные дни отпуска. Не дарма ти, Катерина, згадала про наших знайомих. У мене вони теж є, можливо, навіть вони спільні, які працюють начебто офіційно оформлені, але їм дають: у нас так прийнято, 10 днів йдуть працівники, і робіть, що хочете, хоч розбувайтеся. Що робити людині в разі, якщо вона розуміє законодавство, вона юридично підкована, і навіть, зокрема, дякувати нашій розмові, і в неї виникає обурення? Сперечатися з керівництвом, подавати позов до суду? Это зависит все от отношений с руководством, во-первых. Во-вторых, отпуск можно дробить не менее 24 суток в течение 1 года. Опять же, я приведу свой пример. Нашей компании мы дробим отпуск на там зимнюю часть и летнюю часть, потому что мы понимаем, что зимой есть целый там набор
определенных дат, которые, собственно, не востребованы нашими клиентами. Там, по сути, мы можем, ну, откровенно говорить, что январь – это относительно мертвый месяц для всех, потому что все отдыхают, все празднуют так или иначе. Точно так же есть там и летние какие-то моменты, когда можно выкроить время. И, ну, в целом следует сказать, что отпуск – это неотъемлемая часть нашей работы. И не отдыхая, человек не перезагружается, отсутствует, теряет творческий настрой. И нельзя, человек – это не скаковая лошадь. Даже скаковая лошадь требует отдыха. Так, бо вигорання настає. Це для керівництва, для декого керівництва, не для нашого взагалі. А відпустка – це не подарунок. Твій это подарунок працівникові предоставить, це умови роботи. Конечно. Так що це треба пам'ятати декому. Так, тож наступає просто вигорання, якщо людина не відпочиває, і ефективність роботи насправді знижується. Тож краще все ж таки відпустити свого робітника. Давайте дещо відволікнемось від юридичних нюансів на кілька хвилин і поговоримо про те, де краще провести відпустку, якщо вона припадає на літній сезон. Карантинні обмеження, звісно ж, вносять свої корективи в цей момент. Деякі країни вже готуються приймати туристів, подекуди разом зі вже майже звичним тестом потрібно ще й дотримувати самоізоляції. Є країни і закриті взагалі для туристів, поки що, на жаль, їх чимало. Отож, без ПЛР-тесту можна летіти до таких країн, як Нігерія, Уганда, Того, Центральноафриканська Республіка, Ірак, Іран, Кенія, Танзанія, Мексика, Албанія, Чорногорія та багато інших. Потрібен негативний результат ПЛР-тесту для поїздки до Єгипту, Туреччини, Болгарії, Сербії, Грузії, Мальдів, Еквадору, Куби та Бразилії. А от лише тесту недостатньо для подорожі до Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Там потрібно також буде пройти обов'язкову самоізоляцію. Втім, є країни, до яких в'їзд туристам взагалі заборонений. Це Канада, всі країни Європейського Союзу, Норвегія, Монголія, Китай, Таїланд, Камбоджа, В'єтнам, Нова Зеландія та інші. Більшість цих країн у нас викликає подив і питання, як туди взагалі дістатися. Ну, це окрема річ, але більше про відпустки в контексті країн і активного відпочинку поговоримо з директором Freedom Travel Іриною Петросян. Вона скайпом долучається до нашого ефіру. Дякуємо вам, пані Ірино. Так, вітаємо вас. Добрий день. Тож, вже дуже літо приятно. Не... Так, так. Навзаєм. Навзаєм. Да, я дуже приємно. Я услышала слово отпуск і сразу отреагировала. У вас якраз тема. Отпуск – это обязательно, конечно, я согласна. Что я могу сейчас вам рассказать в контексте быстро и лаконично, куда может поехать наш человек, который на заслуженный отдых, собирается отпуск. Смотрите, на сегодняшний день действительно есть некоторые страны, которые нас ждут даже без ПЦР-тестов. Это Черногория, это Албания, это недалеко, комфортно, пляжно и интересно. Это не только пляжно, это также экскурсионно. Одесситы могут Европу для себя открыть с ПЦР-тестами. Греция, Кипр, Мальта на сегодняшний день. Європа, к сожалению, остальная для нас практически вся закрита. Ну, це Болгарія, з 15 травня, так? Я так розумію, пані Ірино, бо я знаю, в контексті Греції, приміром, з 15 травня 15 вона відкриває кордон. Із хороших новостей, Турція з 15 мая должна відмінити нам ПЦР-тести теж. Так що Одеса, Стамбул, Анталія нас чекає любое побережжя, Егейське море, Бодрум, пожалуйста, теж буде без ПЦР-тесту. Угу. А по Україні що б ви порадили? Що подивитися влітку, якщо є відпустка, але грошей не надто багато, не вистачає за кордон поїхати? Та в Україні частенько і коштує дорожче, ніж в Європі. Я вам скажу... Я вам скажу так, с учетом того, что твои звукові. Алло, алло. Алло, так, чуємо так. Вас, деякі вади так. Існують, але ми вас розуміємо, це головне. Смотрите, на сегодняшний день мы в основном занимаемся выездным туризмом, но то, что по опыту я вам скажу, столько, сколько стоил Буковель, можно совершенно смело лететь, например, за 10-12 тысяч гривен на двоих на неделю в ту же Турцию или Египет. Поэтому тут как бы 6 тысяч гривен на человека, я думаю, что по Украине это поездка во Львов на 3-4 дня примерно так.
Дійсно, 10-12 тисяч гривень на двох, ну це дуже приємно. А от умовно наостанок розкажіть про свій умовний топ за популярністю і за кількістю звернень до вас з приводу «хочу поїхати ось туди». Двокрапка, перше, друге і третє місце. Найпопулярніші напрямки серед українців, одеситів, можливо? З дітьми однозначно Турція. Те, кто хочет позагорать и покупаться, это Египет. Те, кто хочет дайвинг, это Египет. Кто хочет красиво остров, подороже, экзотика, это Сейшелы. Мальдивы сейчас уже не сезон. Если подальше экзотично, это Доминикана. Ну и те, кто хочет, вот уже в Европу рвется, то уже покупают билеты на Корфу, из Одессы будет рейс. Это греческий остров. Ну, цікаво. Цікаві тенденції. Ми вам дякуємо за те, що ви їх оприлюднили у нас в ефірі. Директор Freedom Travel Ірина Петросян щойно розповіла нам про останні туристичні тренди в контексті розмови про відпустки. Так, давайте уявімо собі ось таку ситуацію. Наприклад, людина домовилася про відпустку, написала заяву, відповідно, отримала дозвіл, купила собі квиточки, тур купила. І їй каже начальник, що давай перенесемо ці дати. Бо склались надзвичайні обставини у нас на підприємстві, що ви не можете полетіти, а в тебе завтра рейс, а і проживання вже оплачено. Так, чи можуть так залишити? Мені трудно представити такі обстоятельства. І теоретично вони існують, бо в законі вони прописані начебто. Но, тем не менее, если мы говорим о здравом смысле, практически маловероятна такая ситуация. Mm-hmm. Я, опять же, сужу, ну, исходя из своего опыта, совсем недавно опять же, делал небольшой себе бон-вояж, и, тем не менее, да, там, мне звонили в течение, там, пока я был в отпуске, но ничего страшного, ничего такого не может произойти, что испортит так или иначе отпуск. Я считаю, что, ну, если такие обстоятельства складываются все же, то таким образом, естественно, компания должна компенсировать те затраты, которые человек понес, потому что, тем не менее, это демеридж, это, ну, скажем так, утраченные билеты по вине именно человека, сгоревший отель, скажем, ну, сгоревший бронь. Але має право людина відмовитися від того, аби відкласти відпустку і сказати ні, я поїду, тому що я маю на це право. Я вважаю, що безусловно має право, і це абсолютно здрава реакція, на мій взгляд. Я ще раз говорю, мені складно представити такі обстоятельства, ну, которые, соответственно, повлекут за собой такую вещь. Ось цей такий формальний момент, але дуже важливий. Ми щойно розповіли глядачам про те, що якщо людина має право на 24 дні відпустки, вона спершу має взяти 2 тижні, а потім має право розбити решту 10 днів на кілька місяців. Чи можливо таке, що вона починає спочатку розбивати, а потім бере 2 тижні, а потім знову розбиває. Зрештою, вона відпочиває всі 24 дні, але на свій власний розсуд, суто. Смотрите, як на кожному підприємстві має бути графік відпусків, який, тобто ми ж розуміємо, що на підприємствах може працювати кілька чоловік, багато людей. І таким образом, відділ кадрів в початку року цей графік согласовується з усіма. И поэтому нужно, ну, планировать на самом деле, потому что там, где заканчивается свобода одного человека, начинается свобода другого человека. И так или иначе, этот график составляется не просто так. То есть, естественно, такие вещи происходят заранее, должны происходить заранее. И график этот не ведется так, что «а, сегодня я решил куда-то поехать». Нет, ну, безусловно, нет. Существует некоторая практика, когда работники берут отпуск за свой счет, ну, несколько дней. І це теж нормальна практика. Такое теж буває. За скільки діб щонайменше має людина попередити про те, що ось я хочу піти у відпустку? За розумний срок, теж в течение, ну, грубо говоря, там, недели. Ну, по крайней мере, це нормально для того, щоб роботодатель смог какие-то процеси перестроити. Щоб це було не як гром серед ясного неба. Так, розуміємо цих керівників, які, власне, переймаються, коли всі хочуть відпочити, вони переймаються тим, щоб підлаштувати роботу підприємства під потреби чи бажання кожного конкретного працівника. А юридичні нюанси відпустки, а зараз екстремальні, власне, аспекти відпусток, власне, ми поговоримо про це із наступним гостем. Окрім ПЛР-тесту для відпустки, потрібна також і страховка.
Більшість страхових компаній надають можливість оформити потрібний вам пакет страхування онлайн. До речі, найкраще купувати всі види страхування в одній компанії, так, власне, економніше. Наприклад, деякі з них пропонують розширене медичне страхування, в яке входить компенсація можливих фінансових ризиків від коронавірусу. Тобто додаткове страхування вам купувати не доведеться. А от про обіцяні екстремальні види відпочинку, для яких точно варто оформлювати страховку, говоримо з засновником ZBS Club «Фабрики вражень» Віталієм. Пане Віталію, вітаємо. Здравствуйте. Так, вітаємо вас. Тож, далеко не всіх влаштовує відпочинок у вигляді засмагання на пляжі десь у Туреччині або в Єгипті. Що ваша компанія може запропонувати тим людям, які все ж таки хочуть більш гострих вражень? На самом деле, є тільки не наша компанія, не тільки наша компанія. Є багато компаній, які пропонують самий разнообразний активний отдых. В Одессе это может быть полет на параплане, это может быть, не знаю, прыжок с парашютом, это может быть просто рассвет на каяке. То есть вариантов много, было бы только желание. А ось ваш особистий топ вражень і пропозицій від, зокрема, вашої компанії, що б ви порадили людям, які от приходять до вас, я прийшов до вас і хочу там за 10 хвилин дізнатися, що ви можете мені запропонувати? Если по-быстрому, то, пожалуй, лично вот мое мнение, наверное, топ – это полет на параплане. А звідки він літає? Куди? Звідки? Яка база? Де ця послуга надається? Це ж не в центрі Одеси. Ну да, к сожалению, не в центрі. Точная локация зависит от прогноза погоды, от силы направления ветра. То есть локация всегда подбирается конкретно под прогноз. А чи потрібна якась підготовка людини, яка ось обере собі отакий відпочинок? Совершенно ні, за вас все зробить пілот, який є професіоналом, у якого нальоти більше 2000 часов. Тобто все робить пілот, ви тут пасажир, просто прийшли, розслабилися і отримуєте удовольствие. Тут є деякий ризик все одно. І чи є страхування людини, яка ось відпочиває? Да, по желанию клиента каждый желающий может застраховаться перед полетом, но если речь идет о полете через 5 минут, то тут уж извините. Если человек звонит заранее, говорит, нужна страховка, да, пожалуйста, все предоставляется. А ось якщо не секрет, то, власне, скільки коштує такий політ на параплані, скільки він триває, ну, які загалом відгуки від цих відчуттів? Ну, относительно отзывов, это лучше вы спросите у наших клиентов. Вообще длительность полета, допустим, на параплане стандартного 15 минут, стоимость такого полета 1500 гривен. Ну, в принципе, не так вже і порівняно так вже багато, бо бачив на стовпах в Одесі пропозиції про політ на повітряній кулі, 2,5 вже тисячі гривень, це дещо дорожче. Полет на воздушном шаре 2500 гривен имеется в виду с человека, скажем так, при условии, что этот человек полетит в группе до, ну не знаю, там кто-то до 5 человек, кто-то до 7 человек летает. То есть тут такая история, потому что просто поднять шар с одним человеком, это в любом случае будет стоить не дешевле, я думаю, 10 тысяч гривен. Зрозуміло. Так, тож бачимо, що варіантів безліч, було б бажання та сміливість. Дуже вам дякуємо за ваші поради. Так, засновник фабрики вражень Віталій був щойно в нашому ефірі. Ось такий ще аспект відпусток, після якого, ну, ми щойно виходили зі свят і спілкувалися з дієтологом, що варто робити, щоб це було безболісно. І тут от ми розповідаємо про екстрим. Як не піти у відпустку одразу після травневих свят, питання, мені здається. От я себе ставлю точно такий же вопрос, тому що ми віддихали теж за рубежом на майские праздники. Я смотрю, у меня вся лента Фейсбука или на Ликийской тропе, или в Каппадокии. Так я смотрю, Одесса плавно перекочевала в Турцию. И вместе с этим, вот комментируя предыдущего вашего гостя, я подписан на одного скалолаза из Непала, который там покоряет вершины восьмитысячники. И такой жене говорю, что давай поедем когда-нибудь в Непал, там
трек Анапурны. И Жадабси говорит, что если ты туда поедешь, домой можешь не возвращаться, так сказать. Зрозуміло. Ну, да, я там чув, що взагалі, що вражає, це не лише, ну, краєвиди, звісно ж, чи то Еверест, чи то інших восьмитисячників, а кількість сміття, яке там з'являється, і, на жаль, його просто фізично неможливо прибрати звідти. Ну, да, про це, да, ТГВ теж пишуть, вот этот, чоловік теж пише, о том, що дуже популярне місце. Я даже более того скажу, некоторые, что в некоторых странах за покорение восьмитысячников, ну, Эвереста в частности, предлагают государству льготы достаточно серьезные, люди подделывают там фотографии, что они побывали. А ще мало хто знає, що щоб зійти на верхівку Евересту, треба заплатити урядові Непалу 24 чи 25 тисяч американських доларів, уявіть. Ще й непогано треба підготуватися, бо просто так, так туди ось не зійти. Так. Це перша річ. Наостанок, пане Ігоре, ось, власне, з приводу того, які поради юридичні ви насамперед дали людям, які вже замислюються на про відпустку, офіційно працевлаштовані, але сумніваються, як варто побудувати взаємовідносини зі своїм керівництвом. Это очень хороший вопрос. Во-первых, быть официально трудоустроенным. Во-вторых, планировать свой отпуск заранее и согласовывать его с отделом кадров или с руководством. Третьим, быть спокойным, смелым и уверенным и заявлять о своих правах. В этом нет ничего такого, это не стыдно, наоборот. Здорово знать свои права и здорово о них заявлять. И четвертое, самое главное, быть вежливым. Вежливость, она покоряет многие вещи. Дякуємо вам, пане. Дуже вам дякуємо. Ігор Шавров, відомий одеський юрист, щойно завітав до нашої студії, поговорили про всі юридичні, зокрема, тонкощі. Такої, я здавалося, простої справи, як відпустка, але ні. Законодавство змінюється, оновлюється і з'явились нові нюанси, які варто брати до уваги.